день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – «Русинський вопрос у рамках западних ісповідань». Ведемо всі дискусію у закарпатських ЗМІ. Чому закарпатські греко-католики бояться називатися своїм настоящим іменем, так як їх іменує Рим-Ватікан, Русинську католицьку церкву, візантійського обряду в Україні, коли захищаються від нападок зо сторони представників Галицької греко-католицької митрополії та їх сторонників серед русинів? Чому вони ганьбляться свого імені? Возможно, не ганьбляться скільки бояться виявитися на сайті якомусь націоналістичному або навіть на миротворцеві, або будуть викликані в СБУ, чому вони так думають, або бояться обливання стін фарбу і розписування написами оскорблені на стінах резиденції в Ужгороді, хто знає. Но це є все причину ганьбитися свого істинного імені. Най у своїй совісті рішають самі вірники, греко-католики, їх священники і єпіскоп Мукачівської греко-католицької єпархії. Ми за них не відповідаємо, но просто розмишляємо вслух. І нам, русинам, не є що ганьбитися свого імені, тому що наше ім'я славноє, древнє, благодатне, наповнено великими іменами і величезними благодатними духовними трудами.